Вітаю вас! В ефірі телеканалу НТБ програма «В кадрі». І сьогодні у нас в кадрі Олег Мосійчук, режисер, актор театру і кіно. Олег Петрович – головний режисер Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка. Попри це встигає активно зніматися у кіно. Про нього як особистість, про сім'ю та роботу, про те, що тішить або турбує народного артиста України, зараз почуєте безпосередньо від нього. Олег Петрович, нашу розмову сьогодні почнемо із того, чому театр, чому кіно. Знаємо, сім'я у вас творча, так? Розкажіть нам детальніше і більше про особисте. Вас люди знають як режисера, як актора. Яка людина Олег Петрович Мосійчук, як він сам себе охарактеризує? Це складно да, про себе розповідати. Я думаю, люди в більшій мірі би розказали. Що стосується от якихось тих речей, таких от, яка людина, напевно, вже людина, яка прожила якийсь певний час, да, певний відрізок. І можу тільки єдине сказати, що з погляду на ті роки, да, на той пройдений шлях в театрі, там, в кіно в більшій мірі зараз, да, в цей останній час, да, все-таки така людина незрадлива професії. От, тому що я направду перед собою іноді так стаю, задумуюсь і думаю, що іншого я б і не бажав, попри все, що було на цьому творчому і життєвому шляху. Чим керуєтесь? У буденних справах, не лише в роботі. Ну, власне, я не знаю, можливо, це такий, знаєте, час іде дуже стрімко і вимагає якихось інших речей. Я все-таки послуговуюсь тими принципами, які під свідомим, так, не просто так вказівним пальцем заклали мені мої батьки, от, моя земля там, де я народився, бо, я не знаю, це мене, напевно, от, до сьогодні тримає в тих речах і творчих. Я іноді за браком часу, дуже рідко буваю там, де я бігав маленьким, да, і в мене таке враження, що я звідти приїжджаю і знову наповнений, і знову мені хочеться щось робити, і знову таке враження, що я був в якомусь великому, високому духовному храмі, вимолився, і знову хочеться щось робити, щось творити. Чимало тернополян вважають, що ви тернополянин, адже бачать вас зазвичай тут найчастіше. Розкажіть нам, звідки ви, про дитинство, про сім'ю, власне, батько в культурі працював, знаємо, так? А мати вишивала, так? Яка сім'я? От на що звертали увагу? Чому, я так думаю, що це з дитинства ви зауважили, що нічим іншим не хотіли би займатися. На що звертали увагу? Чи не було в дитинстві якихось таких моментів, коли задумувалися, ким я стану, коли виросту? Це відразу було кінотеатр? Власне, напевно, все-таки, знаєте, все життя батько займався, таким був подвижником театру, ще тоді, коли, власне, десь дід його в Клунях робив вистави, да. Він прагнув цього, да. Пройшовши такий складний шлях, відбувши сибірські табори, повернувшись сюди. Сюди, але не в Тернопіль, а куди? Де ви жили? Ну, власне, на Україну після заслання. Потім, значить, батьки виїхали на Дніпропетровщину, оскільки не можна було якийсь певний період часу осісти там, де вони, звідки вони були родом, з Волині, практично з повстанської столиці, да, містечка Колки такого. Ось і там, на Дніпропетровщині, народився я, і десь років через, коли мені виповнилося років 3, здається, батьки переїхали, повернулись на Волині. І там, власне, я зростав, я був в тому світі, да, де, який мене, значить, і мене, і мого молодшого брата, і мого старшого брата, нас було троє. От батько якось такий, теж так не в наказовому, не примусом, от, привів в той свій театр. Знаєте, коли ти виходив з тієї вистави, яка вона була там, в художній самодіяльності, я усвідомлюю зараз, але ти виходив, і ти ще під враженням був тижнями, ти ходив, тобі вважалися ці козаки, які на сцені були, да, ці якісь, ну, така, як ми сьогодні кажемо, сценографія, такі декорації, да, коли відчинялася завіса, і ти потрапляв, не знаю, в століття назад туди, да, ти це бачив, ти перебував в цьому середовищі. І це підсвідомо якісь такі штуки були, що
Власне, всі ми троє обрали професію, все-таки там старший брат архітектор, молодший скульптор, художник, дуже відомий сьогодні в світі. Він війшов в таку номіновану в Америці семірку кращих акварелістів світу. Виходять книги про нього, він дає майстер-класи в Китаї, там, в музеї акварелів в Італії його роботи. Да, це можна увійти в інтернеті, подивитися. Ось, тобто, це все відбулося згодом, а тоді я пам'ятаю ті якісь такі речі, коли батько міг принести з бібліотеки там книгу, там, скажімо, живопис. І ми сиділи, він так це робив якось так, знаєте, приніс, поклав, каже: хлопці, дивіться, ось так, отак, отак, і ми там щось гортали. Але я, в принципі, коли, ну, скажімо, закінчував десь восьмий клас, я чітко знав, що я хочу йти, ну, скажімо, вже вчитися на актора. Така мрія була. До цього я мабуть, у батьківському театрі спробували вже до того часу щось так, чи ні? Так. Я, ну, такі, які це були ролі, але, знаєте, ми десь були там і на виїздах, там в районі грали вистави, там на «Зарі Стодолі» Кобзаря Кирика я грав, батько загримував мене, я з бандурою виходив. Сам себе злякався в зеркало, пам'ятаю, бо це було так, знаєте, коли тобі там 14 років. До цього я мав мрію бути журналістом. До цього я просто, я дуже багато, я щось писав, там, пам'ятаю. Ми зараз знаходимо, приїздимо додому, і ті зошити, які там, якісь оповідання, вони всі були ретельно підшиті, там, значить, якісь такі от речі. Збираємося разом там десь на якесь свято, чи просто так складається, що ми приїздимо всі, да, і це така чітка в голос цих речей, і ми там отримуємо велике масу задоволення від того, що тоді писалось, яким чином і про що. Да? Такі родинні перегляди. Так. Але склалось таким чином, що в принципі на той час тільки один заклад був учбовий, куди можна було поїхати, вступати після восьмого класу. Бо я не закінчив школи, ну, 10 класів, а це Дніпропетровське театральне училище, де готували акторів для театру. І на диво, розуміючи те, що я обираю, батько так, ну, скажімо, не дуже схвалював. Він казав, що це тяжка праця, що це така титанічна праця, та? Це так зовні свято життя. Да? Ось. Але так склалося, що я в 75-му році поїхав і вступив до Дніпропетровського театрального училища на акторський факультет. І по закінченню його, правда, підписав розподіл Донецький театр Артема, але на той час, коли потрібно було відпрацювати, нам давали місяць часу, значить, для того, щоб перед тим, як іти вже на роботу, вступити в театр, такого місяць відпочинку, і я повернувся додому на Волині, і він мені каже: ну, тут так треба далеко їхати, в Дніпропетровську навчався, в Донецьку будеш працювати, Волинський театр поруч. Я взяв під руку гітару, тоді це ж було, що таке гітара була. І приїхав перевірятися в Волинський театр, і завдяки директору театру, це управлінню культури, вони одразу якось через управління культури зробили відкріплення, і я залишився працювати в Луцьку. Не було розчарувань перших, от після навчання? На що звертали увагу? Чи була ейфорія від роботи? Чи були, можливо, розчарування? Ви потрапили саме туди, куди хотіли, і так, як ви собі це уявляли, чи ні? Ні, звісно, що, ну, це скрізь кажуть, у всіх учбових закладах творчих, кажуть, значить, на першому курсі ти вже так, знаєте, ти вже хтось, на другому ти вже практично заслужений, на третьому народний, а потім приходиш в театр і починаєш. От, і все реалії. Починаєш з нуля. Та? От, звісно, що практика – це велика школа, це однозначно. Те, що Дніпропетровське театральне училище давало і дає і сьогодні дуже високу фахову освіту – це однозначно. Це тоді практично викладачі всі були з досвідом, викладачі практики, викладачі, яких ми бачили в виставах дніпропетровських театрів. Ось, які закінчили там інститут театру і кіно в Москві, які навчалися в Ленінграді, в Санкт-Петербурзі, які закінчили театральний інститут Києва. Тобто це була висока школа, і прийшовши до театру, я не можу сказати, що це ти робив ті кроки як перші, як вперше. Да? От, але все-таки
досвід, сценічний досвід, це дуже важливо. І розчарування в мене якимсь чином, ну скажімо, не траплялося, бо склалося таке так, що я практично два сезони попрацювавши в театрі, пішов служити до армії, а пішов знову ж таки, можливо, так трапилося, що я б і оминув це тоді, а якось так приходила повістка, і я йшов до директора театру і казав, я, ну що ж я півроку отримую повістки, або ви мені зробите відстрочку там до 27, і я не йду, або, ну це була така, знаєте, така невизначеність. Він забирав цю повістку, казав, іди працюй. Я знову півроку працював. І якось приїхав до Луцька ансамбль пісні і танцю зі Львова, Прикарпатського військового округу. Я пішов, перевірився. І вони сказали, якщо ти потрапиш в наш округ, в Прикво, по розподілу ми тебе заберемо з військової частини. Тобто гарантували. Тобто навіть ні. Служба в армії була творчою? Не зовсім, бо так трапилося, що я потрапив в військову частину в містечко Стрий, де такий режим був дуже такий серйозний і все. І все сподівався, коли ж мене заберуть до того ансамблю. Я, ну, мобільних телефонів вже тоді не було. Я їм дав знати, що я в строю в такій-то частині. І на диво, десь місяців через 7 уже, коли дотелефонувався я до ансамблю, і мені сказали, ми даємо на вас запит уже десь разів 5 в частину, а нам кажуть, що ви на полігоні в Тучино, на Рівенщині, що ви там ще десь, що ви не можете. Ось, і мене в один вечір сказали зібрати речі. Я приїхав до Львова, це практично центр міста, де Порохова вежа, там базувався тоді ансамбль пісні і танцю, і решту там рік і три місяці я вів програму в цьому такому достойному, великому колективі. Да, ми дуже багато гастролювали, це практично, якщо була поїздка одна, то так, скажімо, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Одеса, Умань, і знову повертались до Львова. Тобто такі, ну, вся Україна, Білорусія, навчання, Захід 81, тобто дуже багато гастролювали, дуже так, от і можливо, тому і я не втратив за якісь, бо все-таки професії або треба бути постійно, або я коли приїздив з ансамблю сюди в Тернопільський театр, а тут ми з дружиною вже з Ярославою зустрічалися, і вона, пам'ятаю, виставу, яку втілив Анатолій Аркадійович Горчинський, тут «8 люблячих жінок», вона грала Катрін, вона вийшла на сцену, а я сидів в залі тут так, ось там на гальорочці, і думав, я ніколи не зможу отак зіграти. Да? Бо мені видавало, тоді з частини ще я приїздив, якось там у мене відпустка така була. Всього не попрацювавши з тих 7 місяців. Да? І це дуже добре, що все-таки тих, ну, практично до півтора року я був в середовищі творчому, і якась форма не втрачалася, тому що, ну, тричі на тиждень ти виходив на сцену, ти оголошував, я там читав якісь речі, да, я робив якісь свої номери такі, з таким міні-естрадним ансамблем, з гітарою, якісь читав монологи. Ось там, тобто, і відтак після служби вже стало питання, куди йти нам обом, чи мені до Тернополя, чи їй повертатися до Луцька. І тоді я мав зустріч з Павлом Івановичем Загребельним, ось тут, в нашому історичному центрі, у нього вдома він мене запросив. І так от якась така відбулася бесіда, що я без жодних сумнівів поїхав до Тернополя. У Тернополі як? Як потім? Чи вдавалося втілювати всі задуми, плани? Яким чином от ви будували свою кар'єру? Насправді можна сказати впевнено, що це кар'єра. Чимало у вас робіт і в театрі, і в кіно, і акторських, і режисерських. Яким чином вдавалося втілювати це життя? Я думаю, що, власне, я це про це часто кажу, мені пощастило, що от на моїй життєвій дорозі зустрічались такі люди, які будували мою кар'єру. Тому що от прийшовши сюди, три сезони попрацювавши в театрі, сюди ж приїхав, ну, як на мене, просто і на той час, і на сьогодні, це просто колосальний режисер Володимир Опанасенко. Він подивився тут дві вистави, ось, і десь через днів три раптом дзвінок сюди на прохідну, я підійшов до телефону, бо ось, і така бесіда, це турбує вас, головний режисер Рівенського театру Володимир Опанасенко. Я був там, ми зустрічались тут, я його знав так, я про нього чув, так,
От, якби ви могли під'їхати, я б хотів вас запросити, я формую трупу театру в Рівному. І він тоді запросив до театру десь 15 акторів. Ми приїхали з дружиною з Тернополя. Він запросив Олексія Заворотнього з театру імені Марії Заньковецької. Перед тим він працював в театрі Заньковецької. От, прийшли випускники інституту театрального, тобто була сформована буквально так за рік якась, я не знаю, яким чином це вдалося, бо тоді інші якісь були ситуації. Тоді не можна було провести конкурс в один рік і півтрупи розпустити. А там була, напевно, велика довіра, театр був відбудований після пожежі. Ось, він прийняв його, і два сезони було просто колосально цікавої роботи. І по репертуарній політиці, і по тому, що ти робив в тій чи іншій виставі. Тобто були роботи різні, не було такого, що на тебе поставили якесь клеймо, і ти так собі виходиш, граєш там одноманітні якісь роботи. Да. От, а потім склалося, власне, він дав якийсь поштовх до того, що я поїхав вступати на режисуру до Києва, бо я в нього на репетиціях, так, скажімо, відпрацьовував на сцені, і тільки вільний я йшов до залу і дивився, як будується та дата. От така ситуація того дива, яке потім дивляться глядачі. Притім в дуже серйозних роботах таких. І далі я вступив до Києва на режисерський факультет, і навчаючись на другому курсі, я зробив буквально дві роботи в театрі. Поставив, і так трапилось тоді. Тоді лишень призначали керівників, а помер головний режисер Володимир Дмитрович Панасенко, поїхав до Києва, приїхав Ярослав Маланчук. І, на превеликий жаль, в 42 роки його не стало. І в театрі така якась ситуація була дуже, ну скажімо, складна. Одразу з'явилося десь 5 чи 8 претендентів на посаду головного режисера. А я був просто актором, я просто як актор з правом постановки був, оскільки я навчався. І колектив просто 100% проголосував за те, щоб я прийняв театр. Я відмовлявся, сказав, що це тимчасово. Ось, але так згодом, якось з плином часу, все тимчасове, знаєте, таке. Так склалося, що я практично там до 2000 року працював головним режисером. Ви згадали вже нам пані Ярославу, так? Двоє творчих людей вдома. От зараз повертаємося до особистого. Як спілкуєтеся, чи обговорюєте роботу, чи критикуєте один одного? На що звертаєте увагу, чи радитеся, чи граєте вдома між собою? Тренуєтеся от ролі? Ні, ні, немає цього такого? Ніколи не було. Нам достатньо того, що ну, це правда. Тут ну, не буває такої, знаєте, межі. Хто б що не казав, ну не може бути, що ти вийшов за поріг театру і забув, значить, і там є якесь зовсім інше життя. Це було б дуже добре, якби так було. Роботу залишати на роботі неможливо. Так, а це нереально, це іноді буває, знаєте, це. Якщо тобі сниться, от мені до цього, я дуже рідко, я практично в кіно зрозуміло, а в театрі виникає така якась ситуація, що той чи інший актор хворіє і терміново там треба вийти щось. Така термінова заміна разова може бути, бо оскільки я в матеріалі, я знаю тексти, коли я ставлю виставу, я п'єсу знаю на пам'ять. Ось, і там якісь от речі, я знаю, що той персонаж, яке він навантаження смислове несе на сцені, да, і я виходжу, щось міняю. Ну, це буває кардинально. І до сьогодні мені сняться сни акторські. До сьогодні буває, іноді ти прокидаєшся, і от сниться, що ти одягаєш ці українські шаровари, а вони тут зашиті, і ти не можеш одягнути, а там уже на сцені твоя репліка. Це жахливі сни, це ти пробуджуєшся, знаєте. З чим пов'язані? З хвилюванням перед виставами, перед ролями? Я думаю так. Я думаю, знаєте, коли кажуть, я вже виходжу, я не вірю в те. Ну тоді це, напевно, немає. Я не вірю, що людина, в якої не вмикається ситуація, знаєте, ота, яка спонукає до того, що ти вийшов і ти забув, що це ти, да? що ти працюєш дуже чітко, ти точно, ти, як ті ази школярства, да, кажуть, що ти перевтілився, ти вже, значить, персона. Ну це правда, якщо немає хвилювання, я не вірю в те, що це. Хоча сьогодні в більшій мірі такі речі відбуваються. Я ж, знаєте, за стільки років я споглядаю, навіть сюди приїздять мої навіть, ті, хто, з ким я вчився там,
не буду називати прізвищ, дуже відомі актори, які збираються, да, і їздять, заробляють, будемо відверто казати, гроші. Да. І ти дивишся, що вони заробляють гроші. І це прикро, що, що все-таки, такі все-таки речі це присутні. Це присутні, так. І, а те, що, не знаю, я сьогодні виходжу на сцену, я хвилююсь. Коли я бачу повну залу, да, я не знаю від цього, напевно, хвилювання. Хоча це напевно, найбільше. Оце хвилювання — це найбільша нагорода за те, що ти в цій професії. Ці емоції присутні досі. Тобто не перегоріла людина, напевно. Чи погоджуєтеся з тим, що якщо людина вже перегоріла, немає тих емоцій, чи є ще потреба продовжувати такі заняття? Ви зараз дуже таке питання задали. От я чи не вчора я думав про те, знаєте, коли ти якось так внутрішньо спустошений, от, а це буває, це просто є якесь фізичне виснаження, да? Є якісь речі, да, коли іноді буває якийсь певний період, ти, ну, практично ти відпочиваєш, да, там, здав роботу в себе, але у мене поки що такий ритм, насичений. Творчий ритм насичений, тому що, я кажу, це кіно, і ще плюс є, так я веду графік, де телефонують з іншого театру, поставте нам ту чи іншу виставу. Я там дивлюсь по термінах, ага, не виходить, я відмовляю, бо я знаю, що я або в себе не зроблю, або там підведу. Ось, і знаєте, після кожної, це от теж присутня така штука, після кожної зданої роботи, коли ти до цього серйозно ставишся, коли ти, ну, от, ти прагнеш того результату, і ти не один. Я завжди казав, я заздрю своєму брату, який бере пензлик і сідає, і раптом цей світ, не знаю, ця атмосфера на цьому клаптику паперу така, що тебе заворожує. Да? То тут ти залежиш від акторів, да? Ти через них це робиш. І раптом щось там вдалося чи не вдалося, немає значення. І після цього настає таке, коли ти ніби так ти здав цю роботу, тепер це вже, як би там не було відповідальність на тих, хто щовечора виходить до людей. От, і оце спустошення якесь таке внутрішнє, коли це присутнє. І коли в тебе цей стан домінує якийсь певний період, ну це дуже тяжко. Я думаю, що дійсно тією професією не варто займатися. В мистецтві взагалі не лише акторство, не лише режисурою. Я собі уявляю художника, якому не цікаво, да, що якщо в тебе ось тут не горить той вогник, гасне ця лампочка і все, да, тоді що ти можеш витворити? Тому це є. Тому... Про яку високу драматургію ми сьогодні говоримо? Коли, ну, практично це все заполонило, ці бульварні комедії, це все, знаєте, це... І от так є, і так. А це в більшій мірі, хоча це в більшій мірі, якщо так подумати, то це теж політика. Тих хлопців, яким якраз треба виховати, знаєте, як Великий казав, що стаду дуже легко вести в світлі далі, розумієте? Тому це дуже важливо. Тому покликання театру і кіно, воно там колосальні, де, колосальна мета, колосальні цілі перед собою має. Але в більшій мірі, значить, все-таки, знаєте, як... Чому ж? Я завжди так задумувався. Ну що бракувало тоді, в ті часи, да, коли там люди бігали, в тих клунях збиралися і грали. Ну що, навіщо їм це було? Да? Їм було потрібно це для того, щоб зберегти, не знаю, свою пісню, свою мову. Да? Не знаю, той... Дідівську якусь ту казку, розумієте? Да, це, і вони молодці, вони це зберегли для нас. А що ми збережемо для тих, хто буде? Завтрашній день, да, може бути тільки тоді, коли ми добре знаємо, пам'ятаємо те, що було до нас. Да? І прагнути того завтрашнього дня, шукати, театр мусить бути в пошуку. Той чи інший, нема значення, кому він підпорядковується. Там, обласній раді, якомусь місту там, чи фінансується з держбюджету. Да? В репертуарному театрі є все для того, щоб робити просто різні вистави. Да? І для тієї молоді, яка оцього вона сьогодні не сприймає. Да? Але до театру треба долучити людей, щоб вони приходили. Кожен з них обере те, що
те, що обрала сьогодні більшість, сьогодні вся більшість майже обрала, оце про що ми з вами говоримо. Але якщо вони потраплять завтра ще на якусь річ, да, іншого гатунку, іншої, не знаю, естетики якоїсь певної, да, він прийде післязавтра і скаже, стоп, а там ще напевно щось є. І от тоді почнеться оцей такий от відбір, який і тоді не треба буде змушувати і казати, знаєте, в нас це дуже хороша вистава, вона така, а дивитися її ніхто не йде. Та й все. Але про що ми говоримо? Я вам скажу, це коли так навчають, тут, от як приклад, на театр імені Тараса Шевченка до такої-то дати не зробив вистави про Шевченка. Я вистав до дат ніколи не робив. До дат, до ювілеїв. Да? Було перебрано масу матеріалу. Ну, оце те, про що я кажу, на темі УПА, коли мені пропонували, я не міг спекулювати. І тут, як на мене, є те, перед чим, знаєте, перед чим я не можу. Я не можу будь-як щось зробити. Да? І коли я виносив якусь ідею, коли я знайшов хід якийсь, коли і зробив цю виставу Тарас. І що ви думаєте, що на них був хтось з тих от можновладців, які кричали мені 3 роки і там звинувачували, що як це? Нікого не було і не буде. Вони там 9 чи 8 березня прийшли туди до пам'ятника. Поставили букет. Сказали, да, свій монолог, який там їм написали, і пішли. Оце все. А коли там буде ось тут боліти, да, коли в мене буде боліти, в акторів моїх, прийдуть глядачі, в них буде боліти. І тоді ми, да, от тоді ми будемо, не знаю, тією родиною, тією нацією, тією міцною якоюсь, отим горішком, якого не можна ні зламати, ні. А там нас так воно все. І тому так, оце болючі речі. Перед початком нашої розмови я собі думала, зможу перевести розмову в таке русло дуже особисте, а бачу, що робота і є те, чим ви живете, і це насправді так, і це і дома, особисте. Так. І ми так, як ви кажете, театр вдома продовжується, приходиш, там все. Да. І тому класно, коли щось вдається, і тому маю велику втіху, коли, ну повірте, що приходиш навіть іноді, у нас же режим такий дуже військовий, виставу відіграли, приходиш додому. Тоді починається тільки життя, да? Коли тобі друзі дзвонять, бо там теж закінчилась вистава. Там все, там з тим, там, третя ночі, ти вже там. Тоді вранці так. Все в мене такий був дуже такий відомий лікар в Рівному, хірург. Він приїздив в 7 вечора додому, а ми з дружиною Славою на виставу йдемо. Щовечора йшли вистав. Він казав, це ненормально, це подивіться, ось там бачите себе. Звірі вже, каже, природа вся готується до сну, а ви раптом ви вилітаєте з дому, щось будете десь там витворяти. От те, що ми витворяємо все життя, от є кайф від цього, велика втіха. Я вам дякую, Олеже Петровичу, за розмову, цікаву, щиру. Вам бажаю успіху, натхнення, щоб всі ваші задуми, плани вдавалися обов'язково і вдячних глядачів, як в кіно, так і в театрі. Сьогодні ми спілкувалися із Олегом Петровичем Мосійчуком, актором та режисером театру та кіно. До зустрічі на телеканалі НТБ.